на Вроронку, Украина. И там я с Бахмутом. Сегодня 20 грудня. Славетное місто Бахмут. Мы сегодня в складе мобильной вогневой группы на позициях отпрацьовуем. Дуже цікаві штуки. А ось що з тої сторони, не буду їх називати ніяк, тому що TikTok блокує. Намагається накрити нас. Але дзузки. Друзі, оперативна ситуація по місту Бахмуту. Наразі на ранок 20 грудня наступна. По всім секторам оборони наші позиції стоять. Подекуди і контратакують, як і вчора було там десантура, ще деякі підрозділи контратакували. Конкретно на нашому напрямку вчора спалили танк, який там чуть-чуть, ну не чуть-чуть, а там, скажімо, дошкляв, з посадочки виходив роботи, ну коротше, завалили його. Прибігла евакуаційна там бригада і теж там і осталося. Так що, козаки, на нулях наші славетні титани стоять, позиції тримають, ці лінії рубежу на місці. Так що не хвилюйтеся, зберігайте спокій, дивіться репортажі з переднього краю від військових і від військових журналістів, таких як Кутусов і Цеплієнко. Вони подають інформацію, скажімо так, більш розширену. Ми тільки маємо на меті донести до нашого суспільства інформацію, що Бахмут стоїть, Бахмут – це Україна, і ми в Бахмуті. Місце не буду казати, тому що ми тут працюємо поки що. Всім дякую.